А ну чому? Витхарити задні. А, ну, найкраще дітям. Все найкраще дітям, добре. Ну що ж, подивимося, що з того вийде. І скільки часу нас займе зварити борщ? Зараз, ну, 25 хвилин на 6. Як ви думаєте, за скільки часу моделі зварять борщ? На 2 дні. На годинку, так? Ну, хтось думає, навіть за 40 хвилин справляться. Ну, подивимося. Гаразд. Це дуже цікаво. Також треба буде закинути м'ясо.